Поклала квіти до пам'ятника Катерина. Говорить, ніколи не забуде, якою ціною було здобуто перемогу в 1945 році. Мій дідусь також, він хотів визволення, щоб моє село і його рідна батьківщина процвітала. Але в даний час це якесь жахіття, не віриться, що ті роки переносяться в цей час. І тому я сподіваюся, що наші славні воїни, вони захистять нашу батьківщину, вони відвоюють і все буде наша Україна. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув під час Другої світової війни, та тих, хто сьогодні віддає своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. За словами старости села Володимира Булаха, станом на 8 травня 2022 року 26 чоловіків вступило до лав Збройних сил України. Учасників Другої світової війни на території села не залишилось. Ніна Булах, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.